За перше півріччя 2011 року віденськими правоохоронцями виявлено та депортовано понад 600 незаконних емігрантів. Майже половині з них заборонено в'їзд на територію України терміном від 6 місяців до 5 років. Також усі нелегали оштрафовані на суму від 510 гривень. Людям, які укривають та допомагають таким іноземцям, загрожує адміністративне покарання до 5 тисяч гривень. З метою виявлення нелегалів з 15 по 22 червня вінницькі міліціянти обстежили продуктові та речові ринки області. В ході цієї операції затримано понад 80 незаконних емігрантів та осіб без громадянства. 33 незаконних мігранта, які були виявлені, вони видворені, причому один з них в примусовому порядку. Шести іноземців було скорочено термін перебування і 44 особи – це громадян України, які надавали чи житло, автомототранспорт чи інші послуги, тобто приймали на роботу, також були притягнуті до адміністративної відповідальності.